Увага, водії! На вихідні у Києві перекриють рух через масові заходи. Велосипедні змагання та благодійний марафон пробіг під каштанами. Завтра із 7 ранку до 18 буде обмежено рух маршрутом Майдан Незалежності, Хрещатик, бульвар Тараса Шевченка, проспект Перемоги до метро Нивки і у зворотньому напрямку. У неділю обмежать рух на Хрещатику по вулиці Богдана Хмельницького, Володимирській та на Софійській Михайлівській площах. Також буде обмежений вхід до станції метро Арсенальна. Також ускладнений рух, але пішохідний, біля мистецького арсеналу. Там стоять черги людей, які хочуть побачити новинки літератури. І навіть ціна за вхід – 70 гривень – нікого не зупиняє. Радує, що на ярмарку можна заощадити на книжках і ще й зустріти цікавих людей. А що побачила в арсеналі наша Ольга Чайко – дивіться далі. Перший день літа – п'ятниця і довжелезна черга. Українці ладні простояти із годину, щоб потрапити у книжковий рай. Аби заощадити час, Настя вивчає у черзі буклет із новинками. На хвилин 20 ми вже стоїмо. Я просто люблю цю повітря, тож там багато людей, книжок. Будемо стояти? Да. Будемо чекати? Да. Тетяна стоїть із донечкою. Усе заради якісних дитячих книжок. Готові! І 200 гривень, і більше 200 гривень. Головне, щоб була якісна, гарні ілюстрації, вірші саме українською мовою. На щорічному книжковому арсеналі чтиво продають за ціною виробника. Іноді це на 15, а то й на 30% дешевше, ніж у книгарні. А багато книжок можна першими купити прямо тут. Серед топ-10 найочікуваніших за версією журналу «Нове время» – автобіографія епатажного перформера Марини Абрамович, яка нещодавно з аншлагом провела лекцію у столиці. Пройти крізь стіни – це розповідь про її життя, біль та любов. Шукачі щастя звернуть увагу на маленьку книгу «Люке». Її автор – датчанин Марк Вікінг – досліджує щастя в одноіменному інституті. Він спостерігав за жителями різних країн світу і саме від них учився радіти життю. У топ-10 і книга Франчески Меландрі «Вище від моря». Це психологічна драма про матір 5 дітей, яка приїхала відвідати у в'язниці свого чоловіка. Про колишнього викладача історії, а ще тюремного наглядача. Усе це на острові, з якого через шторм неможливо повернутися на континент. І все це на тлі територіальних конфліктів у Європі. Дуже багато паралелей з Україною сьогодні. Такі родинні саги, що дуже популярно зараз в Європі. Коли історія цілої країни будується з історії конкретних родин. Сама Франческа планує завітати в мистецький арсенал у неділю, буквально на годинку. Натомість сьогодні вживу в арсеналі можна було побачити журналіста Савіка Шустера. У форматі телешоу він презентував свою книгу із присмаком скандалу і критикою влади, а ще із картою емоцій та настроїв тисяч українців. І з'ясував, хоч 63% людей живуть зі сподіваннями, та майже 40% або чогось бояться, або вважають, що їх принижують. У мене не ідея, що все плохо. Я вже не проснувся утром і сказав, ой, як все плохо. Просто от я посмотрел на результати того исследования, которое я провел, и я говорю, что все, я не говорю, плохо, я говорю, очень плохо. Книжковий арсенал триватиме до неділі, і засумувати на ньому не вдасться нікому. Ольга Чайко, Веста Соболь, Валерій Герасименко, Факти, ICTV.